вчора спілкувався з твоїми колегами знов. Ну, я дуже багато спілкуюся з журналістами. Ну, то якщо на радіо не приходиш, то ти з колегами і вони теж мені спілкуєшся. кажуть, ми б не були здивовані, якщо б Пашинського затримали за Укроборонпром, за житомирські ласощі, за просування турецьких радіостанцій замість більш якісних ізраїльських. Ну, ми б це зрозуміли. Але за те, що зараз його закрили по статті, де немає можливості взяти під варту, і те, що відбувається, оце незрозуміло. Це вже несправедливість, це якась помста. І от якщо журналісти це розуміють, то я зараз розумію, чому влада не дуже хоче з ними спілкуватися. Те, що зараз відбувається, це не спілкування. По Пашинському сьогодні теж була відповідь. І що він сказав? Підіть на вулицю і Запитайте у сотні людей, і я вам гарантую, що ця сотня скаже, що Пашинський винен. Але це не правосуддя. І це вже один крок. Мені не подобається Пашинський, я кажу, як є. Але це один крок до суда Лінча. Якщо він делегує вулиці вирішувати, хто правий, хто не правий, хто чистий, хто білий, а що буде завтра, якщо вулиця скаже, що Та вона вже виходить, президента на дибу? Ну так от, вулиця вже виходить. Пам'ятаєш, як в тому старому фільмі «А царь-то не настоящий»? Що буде далі? Ну, він не розуміє. Влада повинна забезпечувати виконання паритетного договіру між владою та народом. Влада контролює виконання законів та безпеку, а народ передає їй свої суверенітети. Ну, це треба зрозуміти. Це базис.